Сьогодні ми з вами будемо говорити про висококласні телевізори. Якщо провести якусь паралель зі смартфонами, то сьогоднішній Hisense U8N – це як щось на кшталт 15 Pro в лінійці 15-х айфонів. Думаю, аналогія вам зрозуміла. Тобто це передтоповий телевізор Hisense з тих, які взагалі доступні у світі. Конкретно в нашому випадку сьогоднішньому це модель 65 діагоналі. І сьогодні ми поговоримо про те, чому цей телевізор можна назвати одним з найкращих на ринку. Hisense 65 U8N – це телевізор преміум-класу, який фактично конкурує з набагато дорожчими конкурентами, надаючи місцями значно кращі характеристики. Про його вигляд багато чого не скажеш. Це максимально тоненькі рамки, менше 1 см з трьох боків, і знизу трошки того, що рамка, де розташований вивід звуку, сенсори, датчики, мікрофони і так далі. Єдине, що його не назвати супертоненьким, там десь біля 6 см товщини, але воно і не дивно, бо таку скажену міні-LED-підсвітку треба десь розташовувати, але про це трохи згодом. Якість збірки на максимально високому рівні, металева важкезна центральна стійка надійно тримає цей телевізор, при цьому не вимагаючи широченної тумби для телевізору. Але така ніжка є не в усіх діагоналях, в деяких там просто бокові ніжки. Її цю ніжку, до речі, можна відрегулювати на два положення. В першому він буде піднятий від поверхні десь на 7 см, в другому десь на 10 см, що дозволить поставити під нього саундбар. Ну і звісно, ніхто не заважає вішати його на стіну. Для цього вам буде потрібно кріплення веса 600x400, ну і щоб стіни витримали 25 кг його ваги. З підключеннями тут майже усе ідеально. 4 HDMI, 2 USB, 2.0 та 3.0, Ethernet, оптичне аудіо, композитний відеовхід, 2 антенних входи та 3,5 мм аудіовихід. Стосовно HDMI, 2 з них 4К та 144 Гц, тобто HDMI 2.1, 2 4К та 60 Гц, тобто HDMI 2.0. Цілком більш ніж, щоб підключити одразу дві сучасні консолі, які вміють в це 4К та високу герцівку. Щоправда, є один спірний момент. Один з цих високошвидкісних HDMI є портом ERC, тому у випадку підключення високоякісної звукової панелі у вас залишиться тільки один такий швидкісний роз'єм. Чому не можна було вивести ARC на простіші порти, незрозуміло. Тепер щодо самого зображення та відображення. По-перше, це QLED-телевізор з міні-LED-підсвіткою, який підтримує взагалі усе, що тільки існує. HDR10, HDR10+, HDR10+, Adaptive, HLG, IMAX Enhanced, Dolby Vision і Dolby Vision IQ. Тобто абсолютно безкомпромісна підтримка усього існуючого HDR. І HDR тут дійсно важливий, адже це, якщо не найяскравіший на момент запису цього відео телевізор у своєму класі, то один з таких точно. Компанія заявляє про 3000 ніт пікової яскравості, і це фактично є правдою. Під час перегляду HDR-контенту на 15-18% білого поля ви дійсно зможете отримати приблизно 2800 ніт, що вражає. Конкуренти по класу добре, якщо вдвічі менш яскравіші, а минулорічний U8K мав вже трохи більше 2100 ніт. Яскравість повністю білого поля, тобто коли увесь екран заповнений білим кольором, складає пікові 920 ніт, що також є дуже гарним показником. В SDR-контенті ці показники складатимуть приблизно 1500 та десь 700 ніт відповідно. В поєднанні з автояскравістю, навіть в найяскравіший сонячний день, все буде видно дуже чітко. Дивує тут і чорний колір. В минулому році U8K вже здавався дуже близьким до OLED, але тепер цей рівень став ще вищим та ще сильнішим. U8N в цій діагоналі має 1600 зон затемнення, і в залежності від потреби та бажаного ефекту, ви можете вибрати силу цієї локальної підсвітки, що одразу ж видно саме на чорному кольорі. І побачити підсвітку під час повністю темних сцен дуже і дуже складно. До всього цього варто додати і той факт, що телевізор повністю покриває кольорові простори DCI-P3 та REX 709, маючи при цьому дельту наближену до 2, тобто зображення для пересічного користувача буде максимально справжнім, таким як воно має бути. Так, якщо дуже сильно захотіти побачити там деякі відхилення, то під час перегляду SDR-контенту дійсно можна помітити трошки тепловаті відтінки. Але якщо ви настільки кольоровий гурман, то можете самостійно відкалібрувати телевізор і привести його до майже еталонних показників. Усі раніше вказані речі дають просто неймовірний ефект. Усі кольори насичені та яскраві, особливо під час перегляду якихось дуже контрастних сцен. Я рекомендую для усього контенту використовувати режим Filmmaker. Цей режим, так чи інакше, намагаються зробити і використовувати різні виробники телевізорів, щоб відображати кіно так, як це задумував режисер. І використання цього режиму підтримують такі діячі, як Мартін Скорсезе, Крістофер Нолан, Райан Джонсон та інші.
Проте, як преміум-телевізор, він вміє не тільки круто показувати фільми та серіали, він має абсолютно усе, що потрібне сучасному геймеру. VRR, AMD FreeSync Premium, затримка введення усього в 7 мілісекунд, ALLM. Все це тут є, все це працює так, як має працювати. І окремо треба зазначити і звук. Тут використовується система 2.1.2, тобто у нас є два динаміки по 15 Вт, один 20-ваттний сабвуфер та два твітери по 5 Вт. Так само, як і з відео, тут підтримується майже усе, що є на ринку звуку. Dolby Atmos, Dolby Digital, DTS:X, DTS HD, усі ці стандарти роблять U8N максимально сумісним з усіма можливими сервісами, стрімінгами, іграми та взагалі контентом як таким, даючи при цьому широку звукову сцену, якої буде більш ніж достатньо для невеликої вітальні. А ще моя окрема любов – це пульт. По-перше, він не на батарейках, а має акумулятор, який можна зарядити за допомогою Type-C. По-друге, тут є невеличка сонячна панель, а яка також буде заряджати акумулятор, але вже від сонячної енергії. Третє, пульт має підсвічування, що просто неймовірно зручно вночі. Тільки мені хотілося б, щоб усі клавіші підсвічувалися, але, мабуть, в цьому є якийсь задум. Як і в наявності цифрового блоку, який, як на мене, вже давно нікому не потрібен і він не має бути на пультах. Працює, до речі, телевізор на базі власної операційної системи VIDIA OS. Усі потрібні застосунки тут є, все працює швидко, інтуїтивно, як, мабуть, в будь-якій операційній системі в цьому сегменті. А ще тут, як ніде більше, дуже добре розпізнається голосове керування українською, що особливо приємно. Hisense U8N – це чудова якість зображення, неймовірна яскравість, насичений, чорний та підтримка усього, що тільки існує. Відображення кольорів наближене до ідеального. Геймерські функції будуть у нагоді тим, хто полюбляє грати в ігри. Ну а те, що подібні конкурентні рішення коштують в 2, а то і в 3 рази більше взагалі, фактично роблять в U8N просто безкомпромісним варіантом своєї цінової категорії. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Hisense U8N. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.